Зеленський його команда плюс голос. Вони можуть уособлювати ліберальний напрям, а вона акцент на соціальну політику, на вирішення тарифної проблеми. Інша річ, як домовляться, слуга народу піде на такий варіант, що прем'єр-міністр така фігура технократична, тобто не представник партії. У Гройсмана зараз у його партії є позитивна динаміка. Інша річ от вистачить їм часу і сил вийти на 5%. Політека онлайн вітає вас. А у нас в гостях Володимир Фесенко. Пане Володимире, доброго дня. Добрий день. пане Володимире. Ми розуміємо, що політичне життя країни не завершується 21 липня все тільки починається. От давайте спробуємо привідкрити дещо завісу майбутнього і спрогнозувати, як події в Україні розгортатимуться після парламентських виборів. Ну принаймні до вересня, От що нас очікує. В першу чергу, я думаю, в, першому, в першій половині серпня е, майже всі е, учасники виборів е, і більшість частини державних інституцій е, е, підуть відпустку. Всім треба видихнути, відпочити, зняти втому напругу. Хтось буде готуватися до здачі депутатського мандату, хтось буде готуватися до евакуації з різних високих державних кабінетів. А дехто навпаки буде вже наскільки я знаю, до речі, теж це буде в серпні відбуватися, буде навчатися. Да, вже готуються і курси певні навчальні, значить, для кого? курси молодих депутатів. Ага. Да, для молодих депутатів. Ну що у нас дивіться фракція Слуга народу, фракція голосу. Там практично всі нові. І е, їм треба е, розповісти, як працює Верховна Рада, е, парламентські комітети, е, яких повноважень як на кнопки натискати. Да, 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 ні, ну це там технічно це для всіх роблять таку, ну скажімо так, навіть не екскурсію, а їм е, демонструють на практиці. Вони навіть тренуються натискати кнопки. А от вивчення я б сказав, правової матчасті, е, от з точки зору регламентних повноважень і депутатів, і самої Верховної Ради, як працюють комітети. Комітети парламентські. До речі, можливо, наскільки я знаю, зараз це теж вже роблять розподіл майбутніх депутатів по напрямах парламентських комітетів. Так що, тобто, вже ділять портфелі. Не чекають. Бурцелі ще неділять, наскільки ну, я комітету. знаю, да, але от розподіл функціональний, да, хто де може працювати, щось да, таке відбувається. Поки він неофіційний, неформальний. Але от в серпні от таке навчання вже буде йти пряме. Другий важливий момент: саме в серпні, думаю, десь в середині серпня розпочнуться політичні консультації щодо створення нової парламентської коаліції. Uh, і от це важлива буде робота, тому що треба буде домовлятися, ну по-перше, по формату, ну, залежить від того, хто скільки мандатів отримує. Значить, uh, нам складно спрогнозувати, скільки ще мажоритарників буде. Да, да, да. Частина, ну я думаю, що в першу чергу будуть залучати до фракції Слуга народу мажоритарників, якщо не буде вистачати для створення монобільшості, тоді uh, варіант номер один будуть запрошувати голос в коаліцію, варіант номер два батьківщина. Або або да. ну знаєте, тут є такий нюанс, щоб ні у кого не було так званої золотої чи срібляної акції. Переговори будуть вести з голосом і з батьківщиною, просто ідеологічно голос ближче. І скажімо так, з точки зору, от. Спільних середовищ спілкування, спільного спільної наявності належності до покоління одного і того покоління, тут легше їм домовитись з голосом. Даруйте, пане Володимире, а коаліційне тріо можливе, слуга можливо, слуга народу, можливо. голос і батьківщина. Можливо. Ні, я думаю, ми бачимо у батьківщини. Дуже конструктивна позиція. Вони готові підтримати. Да, у них є я б сказав, така амбіційна мета. Вони будуть пропонувати, щоб Юлі Володимировна Тимошенка стала прем'єр-міністром, і в принципі, тактично, такий варіант був би цікавим з точки зору. Ро того, що вона потужна фігура, вона може врівноважувати президента і своїм досвідом. І навіть з точки зору, знаєте, Зеленський його команда плюс голос. Вони можуть уособлювати ліберальний напрям. А вона акцент на соціальну політику, на вирішення тарифної проблеми. Інша річ, як домовляться, от це буде теж непросте питання. Треба сідати, узгоджувати коліційну От, Дивіться, ви кажете про те, що а, Тимошенко може урівноважити, і це є доволі таки цікавий варіант, особисто для Зеленського. Головне, тактично. щоб вона так не урівноважила як у свій час урівноважила свої взаємовідносини з Віктором Ющенко. Ну такий ризик є, і е, е, його будуть приймати до уваги. Е, хоча між ними не було такого. От, я маю на увазі між Тимошенко і Зеленським не було такого конфлікту. Ну, будуть побоювання, що вона дійсно така потужна фігура, що може перетягувати ковдру на себе. Та, такий ризик є. Тому я більше схиляюсь до сценарію, що слуга народу буде просувати на прем'єр-міністра свою людину. Хто це буде? Питання відкрите. Думаю, що кандидат номер 1 з точки зору наявного досвіду роботи в уряді, причому на відповідальній посаді, яка буде ключовою? До кінця року це Данілюк. Він був міністром фінансів. Ключове завдання нового уряду на осінь це бюджет. Так що от в цьому сенсі у Данилюка є перевага велика, і у нього є власна амбіція, він цього не приховував, тому він кандидат номер 1 Другий варіант може вимкнути якась така маловідома технократична фігура. Знаєте, нові обличчя, так нові обличчя. І в уряді також. Але от це теж питання: Значить, формат коаліції, розподіл комітетів, хто на які керівні посади в комітетах піде всередині коаліції, формування урядів уряду, визначення кандидатури прем'єр-міністра, розподіл посад всередині уряду, якщо це коаліційний уряд, оце якраз робоче завдання на серпень. Тобто країна не отримає новий уряд до Дня Незалежності. Ну, слухайте, це на мій погляд, практично нереально за однієї простої причини. Справа в тому, що от просто така арифметика. З точки зору графіку адміністративно-політичного процесу, ну і юридичного процесу, десь до кінця липня, до початку серпня, мають з'явитися офіційні дані голосування, яке відбудеться 21 липня, офіційні дані результатів виборів. Тільки після цього, коли буде відомо, хто проходить до Верховної Ради, почнеться реєстрація депутатів ЦВК. Зазвичай це десь два-три тижні. От якраз і то, наскільки захочуть відпочити трошки, то я думаю, що почнуть їхати в ЦВК, ну там же теж треба людям трошки відпочити. І ну, по черзі, я думаю, там будуть це робити члени ЦВК, але реально почнуть реєструватися за досвідом ну, десь от середина, друга половина серпня. Це реєструватися депутатами почнуть створювати робочі групи і робочу президію для підготовки нової сесії Верховної Ради. В найкращому випадку думаю, що нова Верховна Рада може зібратися відкрити свою роботу наприкінці серпня, в найкращому випадку. А якщо виходити з традиційного графіку початку осінньої сесії Верховної Ради, це початок вересня, тобто оформування нового уряду. Новий прем'єр-міністр це десь середина Ні. вересня. Раніше. Раніше. Я поясню чому. Тому що, на мій погляд, не буде особливих сюрпризів з формуванням коаліції, От формат приблизно відомий. Тобто швидко сформують коаліцію да, на вашу Да, думку. да, да. Я тобто, думаю, що ніякого тривалої коаліції не буде. не буде? Не буде. Я думаю, що про це домовляться в серпні а, і а, буквально в. Або в перший, або в другий день роботи е, нової Верховної Ради після затвердження офіційного президіуму Верховної Ради, хто буде там головою Верховної Ради, заступників, розподіл комітетів. Після цього проголосують кандидатуру прем'єр-міністра і не, я знаю, там, через декілька годин, або наступного дня проголосують склад Кабінету міністра. От, е, на вашу думку, е, посада голови Верховної Ради, вона кому може надійти з фракції? Тут є такі нюанси. Зазвичай, якщо коаліційний уряд, то може розподіляти. Поділяти таким чином, що от, кандидатура прем'єр-міністра найбільшої партії посаду голови Верховної Ради можуть віддати колегам по коаліції. Ну і от, як засвідчив досить 14-го року, ну там правда була дві партії з приблизно однаковим рівнем результату, і тому прем'єром став. Представник народного фронту, на який був прем'єром да, а посаду голови Верховної Ради віддали БПП. Да. А от зараз може все ж таки така ситуація, що і прем'єр, і голова Верховної Ради можуть бути від слуги народу. Або о, от якщо о, на Слуга народу піде на такий варіант, що прем'єр-міністр така фігура технократична. Тобто не представник партії. Тобто, навіть прем'єр-міністр може стати людина, яка не балотувалася у Верховну да, Раду. Так, да, це один з варіантів. Да. Ну і, до речі, якщо навіть Денілюк він теж не балотується. Да. І, да, може бути і такий варіант. Він навіть я не знаю, він нібито навіть не член партії Слуга народу, хоча я точно не знаю. Так от, скоріше за все, мій прогноз головою Верховної Ради стане представник Слуги народу, скоріш за все, Дмитро Разумков. Ну, а заступником, от тут головна буде інтрига навіть не з першим заступником. Перший заступник може бути представник партії по коаліції, партнери по коаліції, або голос, або батьківщина. А от хто буде другим віце-спікером? Тому що за традицією, яка була до 2014 року, це представник опозиції. А у нас зараз з опозицією буде дуже специфічна ситуація. Я б сказав так: у нас буде така широка опозиція, на одному фланзі якої буде опозиційна платформа за життя партії Медведчука, а на іншому фланзі скоріше за все партія Порошенка. От в цьому контексті я пригадав Віктора Медведчука в президії Верховної. Ради. От він вже був свого часу, і такий сценарій розглядається. Проте у мене підозра. Враховуючи до речі, таку гостру реакцію, яка у нас проявилася останні дні на так званий реванш на тему клюєва, Шарія, я думаю, що значна частина депутатів буде, і плюс громадськості за стінами Верховної Ради, буде категорично проти висування Медведчука на цю посаду або його присутності в президії Верховної Ради. Категорично проти. І саме тому будуть шукати якийсь варіант ну, більш спокійний. Це було правильно. А якщо буде опозиційна платформа наполягати на е, тому, що от саме Медведчук має бути, е, тоді можуть зробити жест в сторону партії Порошенка. Пане якісь інші партії, хто якщо там теж пройдуться в парламент, але не будуть Кожен раз, як подонки марадьора стаються безнаказаними. Простим людям приходить недобрий добрий вечір. Підписуйся. От, якщо говорити про політичні апетити в стінах Верховної Ради України, от, наприклад, амбіції Петра Порошенко він, наприклад, захоче обіймати посаду голови якогось комітету, чи захоче він претендувати на посаду голови Верховної Ради України? Чи його завдання там, максимум, мінімум, я не знаю, що це отримати недоторканість депутатський мандат, і на цьому крапка? Це, я тут згадав ще один анекдот: Хотіть, то не хоче, да хто ж йому дасть. Ну, в даному випадку треба розуміти, да, амбіції можуть бути, наприклад, ну, я вже чув там ну, про прем'єр-міністра. Прем прем у нас він казав. це така технологія на посаду прем'єр-міністра зараз, ну, судячи по офіційних заявах, претендують І Юлія Володимировна Тимошенко, Володимир Гройсман претендує, Ігор Смішко, Андрій Садовий. Ну, я от тільки так, да, Бойка, да, теж претендує. Але ні Бойка не отримує, тому що не буде в коаліції. По Тимошенко питання відкрите. Якщо погодиться слуга народу. По інших ну, те, що Порошенку теж не будуть пропонувати, як і не будуть пропонувати, скоріше за все європейській солідарності місці в коаліції. Тому про це можна забути. Спікера віддадуть знов-таки представнику коаліції. Е, Ви але... забули про Святослава Івановича Вакарчука. Ну от цікаво. Да. Я, на мій погляд, Святославу не варто претендувати на якусь посаду. Він сам по собі постать. Він такий, от візіонер. Він пропонує ідеї. Він за собою має вести, надихати сам собою. Але не займається посада для посаду. нього це тягар свого да, роду такий да, якір, да. який буде його це, тягнути. Отаке, от знаєте, бюрократичне обмеження, да, бюрократичний вантаж, який буде його, знаєте, пригинати і е, позбавляти творчих імпульсів. Тому от, якщо б я був його радником, я б йому не радив це. У них, до речі, от в голосі у них цікава дуже фракція буде. Я думаю, да, і там знайдуться люди, які можуть достойно представляти е, і в уряді цю фракцію. І, е, якщо треба в керівництві Верховної Ради. З цим проблем не буде. От з огляду на чисельні рейтинги, які ми бачимо і попередньо разом із вами аналізували, е, до Верховної Ради може не потрапити Олег Ляшко і його радикальна партія. От чому? Невже людям набридло набрид той стиль поведінки Олега Ляшка? Е, думаю, що тут, знаєте, більш таки складний психологічний феномен проявляється, є вже певна втома. Від багатьох політиків я про це знаю. Просто майже ну всіх, кого називають старими, от по відношенню до багатьох Ну, ляжко підпадає має. в цю категорію. Да, да, да. ну, він давно вже в українській політиці, просто як самостійний лідер з 2012 року, і то це а вже пік, теж. На 14 да, пік був в 2014 році. Другий цікавий феномен. От ми зараз це просто я думаю побачимо підтвердження: рейтинги між президентськими і парламентськими виборами знижуються. Це у нас проявилося в 2014 році рейтинги партій Гриценко, Ляшка, тоді і у Порошенка. Були ну, смішка меншими, рейтинг впав. Да, так от були меншими, ніж їх особисті рейтинги на президентських виборах. І зараз буде така сама ситуація. Ми це вже бачимо по опитуваннях. Рейтингів Смішка, Гріценка, Ляшка є меншими, ніж їх результат на президентських виборах. І скоріше за все, так буде і на, під час голосування. Так що, от, така специфічна ситуація. Є запит на нових. І, в принципі, да, то, що я спрацьовую, що от, беруть участь в парламентських виборах, гравці яких не було на виборах президентських, це Вакарчук, і його партія і партія Гройсмана. У Гройсмана зараз у його партії є позитивна динаміка. Інша річі, от вистачить їм часу і сил вийти на 5%, але Ну зараз вони вже десь близько до 3% так за деякими опитуваннями. І вони безумовно забирають. Забирають там у того ж у партії Порошенка, Вакарчук і голос забирають. у... І у Порошенка, і трошки у Слуги народу. Ще а ще от... Анатолій Граценко його. Да, громадянська да, да. Позиція. Ну, от, а тут, так. тут і смішко забирає, ну вони між собою ділять один і той же електорат. Да. А от щодо Ляшка, тут треба розуміти, що є такий потужний конкурент в тій самій ніші, як Юрій Володимирна Тимошенка і батьківщина. От по батьківщині відбулися вибори в ОТГ зараз. Батьківщина знов переможець. І у них це от ніша, знаєте, така сільська. Глибинна Україна, особливо центральна Україна, частково -західна і центральна Україна. Це спільна електоральна ніша і для батьківщини, і для радикалів Ляшка, але все ж таки традиційно, там є перевага домінування саме партії в Зрозуміло, пане Володимире, от е, фактично ми вже можемо уявити на 95%, яким буде склад нового парламенту. А от наскільки комфортно відчуватимуть себе олігархи? І, власне кажучи, представництво яких саме олігархів ми побачимо у Новій Верховній Раді України? Ну, Легше за все сказати майже всіх. Хоча я відразу скажу, кого я маю на увазі як олігархів. Це не просто найбагатші люди України, а люди, які мають власні політичні інструменти, свої партії. Так. Або вплив на окремі партії групи, або на окремі групи депутатів, плюс мають свої засоби масової інформації, в першу чергу телеканали. От цих людей можна вважати олігархами. Так от, суючи з усього, деякі олігархи, по-перше, у нас будуть прямо в Верховній Раді. Ну, скоріше за все, Петро Олексій Порошенка. Ну, от ви запитували, який йому статус потрібний. Там внутрішні дискусії. Дехто вважає, що взагалі йому треба відмовитись від будь-яких статусів. Він сам по собі статус Порошенка. Ну є до речі, так, такий варіант, президент... що він веде європейську солідарність до Верховної Ради да. України, а потім відмовиться від депутатського ну, мандату. Хоча і, тут є певні ризики. Да, і і ми більше, розуміємо, а, які ризики. Да, але я вам скажу, що до, до цих ризиків. Якщо буде домінування там слуги народу голосу батьківщини, не буде проблем зібрати дісі голосів на позбавлення депутатської таски Причому під оплески це можуть зробити, і під широке задоволення широкої маси громадян виборців. А що, є. Кому створювати, вот, да. Тому це не допоможе, але варіант таки розглядається. тому, от Порошенка може бути в складі Верховної Ради, якщо захоче да Мідчук. От два олігархи, тому що Медведчук вже став олігархом, новим олігархом. тому що три телеканали інформаційних під його контролем, активи неофіційні, але, судячи з усього, потужні, плюс, власна політична сила опозиційна платформа. Хто ще? От я скажу про олігарха, який, скоріше за все, вибиває з цього списку: Дмитро Фірташ. Ну, ситуація зараз ми ще не знаємо з екстрадицією, як вирішиться. Але е, в, в складі ОПО-платформи там майже нікого, ну там папії залишається, скоріше за все, серед е, ну, тих, хто буде депутатами. І все. Люди е, Льовочкина це люди Льовочкина, не Фірташа. І такий розподіл вже відбувається. І ще побачимо, що буде далі з інтером. Тому що може розгорнутися боротьба так, за контроль над інтером. Да, да, да. Так що от Фірташ, скоріше за все, вибуває. По Ахметову буде інтрига. Пройде опозиційний блок Верховну Раду чи ні? Якщо не пройде, тоді я думаю, що він буде спиратися на деяких мажоритарників. І домовлятися з новим президентом і з новим прем'єром, пане Володимире. От під час президентства Петра Порошенка багато хто з ваших колег і в цій студії називав Петра Олексійовича олігархом номер один. От давайте наприкінці нашої програми. Ми назвемо хто після виборів нової Верховної Ради України отримує статус олігарха номер один України. Ну э, за статками так за э, як його звати впливом э, ну нема зараз так. Ну вінше от э, я хотів сказати, що Ахметов за статками, да ну і за комплексом впливів можливо. Але скоріше за все в новій Верховній Раді і при новій владі зменшиться його вплив. Э, Коломойський, Коломойський очікувався так. стати таким номером один, але ні. Більше того, за деякими підрахунками, на там там людей пінчука може виявитись більше ніж людей Коломойська, навіть в слузі народу. Хоча це умовні підрахунки ще голос? да так ні, так от ну віктор Михайлович він традиційно розкидає своїх людей по різних фракціях. І в цьому сенсі він буде присутній у Верховній Раді, але не буде знаєте, так, от нав'язливо про себе нагадувати. Він завжди за лаштунками домовляється і має що запропонувати будь-якому новому президенту, новому премєр міністру Так що у нас буде, я б сказав, олігархічний плюралізм на певний час. І можливо Пінчука це був добре. Хороший вчитель. вчити. Да. Не буде у нас олігарха номер один. І можливо, це добре. Можливо, це добре. От на цій тезі будемо ставити крапку нашій розмові. Політолог Володимир Феценко був гостем студії Політек онлайн. Залишайтеся разом із нами. Дивіться політеку. Гарного всім настрою і до нових зустрічей. До побачення кожний раз, як падонки, марадьора стаються бізнаказними. Простим людям приходять ні. Добрий вечір.